Українців знову відключатимуть від енергоносіїв за борги. Це стало можливим після січневого скасування урядом спеціального мораторію, який діяв з початку повномасштабного вторгнення. Рішення не стосуватиметься лише тих абонентів, які проживають на територіях, де ведуться бойові дії та які перебувають в окупації. За статистикою, до початку Великої війни у січні 2022 року борг населення Дніпропетровщини за електроенергію складав 802 мільйони гривень. Нині ж він зріс майже удвічі. За інформацією компанії-постачальника електроенергії, ясно, перші відключення електроенергії почнуться вже від сьогодні. Йдеться першочергово про 10 тисяч абонентів нашого регіону. Якщо кошти за попередній місяць не надійшли до 20-го числа поточного місяця, це вже підстава для відключення. Наразі у Дніпропетровській області близько 100 тисяч клієнтів, які мають борги за електроенергію. З них майже 10 тисяч у списках на відключення. Це ті, які мають найбільший термін та суму заборгованості. Є навіть і по 300 тисяч гривень. І ті, хто з 24 лютого 2022 року не платили за світло ні копійки. Вони перші кандидати на відключення електроенергії. З ними попереджувальні роботи ведеться з першої декади січня. Згідно з правилами, відключення може відбутися не раніше, ніж через 10 робочих днів після надходження попередження. Заявка направляється оператору системи розподілу, і він вже безпосередньо виконує технічні роботи.